Хай тобі! Ну як так, а? Ну як так? Грошей немає. А куди вони ділися, а? Ви розумієте, що мого сина можуть убити? Через вас уб'ють Кирила! Через вашого ідіотського таксиста! Заспокойтесь, ми знайдемо вашого сина. Але мені потрібна вся інформація. Я вам уже казав, Кирила викрили після школи. Потім подзвонили ці, зажадали викуп. Сказали, що в поліцію не звертався, інакше... Коротше, я злякався за сина. На зустріч викликався поїхати мій начальник охорони, Вовка. Водій висадив його неподалік і почав чекати. Почув постріли і поїхав. Просто злякався! Розумієте, я не маю жодного права судити його за це. Добре. Як думаєте, що пішло не так? Я ніяк не збагну. Я не знаю, можливо, вирішили свідка прибрати. Можливо, гроші хтось із цих вирішив привласнити. Та не знаю я! Але вони постійно мені дзвонять і вимагають гроші. В мене немає більше такої суми, зрозумійте мене! Так, як ви вийшли на таксиста? Ну так, таксист викликав швидку, от ми і встановили номер його телефону. Добре, гаразд. Може, ви самі когось підозрюєте? Якби я когось підозрював, я б уже... Ну, ви таки мені список складіть, а я перевірю. Послухайте, ви до другого пришестя перевірятимете цей список. А Кирило там сидить сам! Ви запишіть мені найзліших. Таксист сказав, що серед нападників був поранений. Я перевірю в лікарні. Гаразд, добре. З вогнепальним тільки один? Куди повезли? За базами пробили? Як? Архип Захаров. Ні, я запам'ятаю. Дякую. Вечір добрий. До вас поступив пацієнт з вогнепальним пораненням. Архип Захаров. Так, є такий. Привезли, ледь відкачали. А біля його палати виставили пост. Ну, тобто поліцейського. Він брав участь у стрілянині? Який йому ще пост? Він і хотів би сам нікуди не піде. А як до нього прийти? Ніяк. От я кажу, ви мене не чуєте. Він у реанімації, до нього не можна. Так. А якщо так? Я ж сказала, не пущу. Будь ти хоч папа римський, однаково ні. Я все зрозумів. Ви на сторожі порядку цієї доблесної лікарні. Питань більше немає. Дякую. Галю, швидко в п'яту палату, швидко! Салют, друже. Хто тобі замовив хлопчика викрасти? Кажи! Як хлопчика знайти? Ти чуєш мене? Він у небезпеці? Що? Що, секта? Яка секта? Секатор? Ви що тут робите? Ви геть здуріли? Хто вас пустив? Йому ж погано. Ідіть. Йому потрібен спокій. Я ще прийду поглянути, як він. Відчини.
Це до мене. Машину скинув? За дві вулиці звідси. Та не переживай, хвоста не було. Ну, то де ти подівся? Я до останнього чекав, поки менти не приїхали. Та зачепився там з двома. Обидва з Волинами. Довелося валити. Хто такі? Не знаю. На братків не схожі. Швидше на мусорів. Тільки що вони там робили? Може, за кухарем цим стежили? Чи просто пожерти зайшли? Ні, це навряд. Вони одразу за нами в кафешку зайшли. Та чого вони там терлись? Тебе з усіх боків обклали. Що тут думати? Не тобі вирішувати. Слухай, Гордій, треба вирішити, робимо справу до кінця чи ні. Зі мною зараз стояти небезпечно. Не те, що справи робити. Тож думай. Як відмовишся, я зрозумію. Я на твоєму місці відмовився б. У мене важкі життєві обставини. Я до кінця йти маю. Тому вирішуй, зі мною ти чи ні. Братан, я з тобою хай там що. Молодець. А я думав, Гордій розм'як уже. Не діждись. Слухай, подзвони своїй людині, забий стрілу завтра на вулиці. Маю з ним перетерти. Часу вже мало. Треба підготуватися. Так, добре. Проводи. Ну все, братан, бувай. Добрий день. Я розумію, у нас минулого разу не склалося, та мені дуже треба попасти до пацієнта Захарова. Знову ви. З якої палати? Він в реанімації. Сьогодні вночі він... Що? Ну, помер він. Спершу на покращення пішло, а потім от... Дякую. То це, виходить, Михась вчора був, так? Він самий. Пика один в один, як на тих фотках. Ну що ж, молодці. Я вітаю. Просто нема що сказати. А ні, знаю. Весь Главк з нас реготатиме. Ми просто не були певні зразу, що це він. Він був перевдягнений, замаскований у перуці. Якби ми знали, що він драпане через службовий вихід, я б його там і зустрів. Добре. Усього передбачити не можна, якщо маєш справу з такою людиною, як Михась. Цікаво, за що він кухаря вбив? Ну, не знаю, може мстився за щось? Та отруївся в цьому ресторані. Тоді повернувся і зарізав кухаря. Бачу, тобі по голові добряче прилетіло. Жарти жартуєш? Та я так, щоб зняти напругу. Ну, покоцав мене легенько. Добре, згоден. Серйозний нам чувак попався. Зробив нас. Нічого, ми його наступного разу. А як наступного разу не буде? Якщо він візьме і зникне? Йому бабки потрібні. І потім... Він не знає, хто ми, що нам треба. В принципі, так. Мабуть, ти правий. Міг подумати, що ви випадкові гості. Ти знаєш, Макс, ти правий.
Йому потрібні бабки. Він будь-що за ними прийде. Так, головне бути поряд в ту мить. Продовжимо стежити за його дружком. Принаймні, ми маємо шанс, що Гордій нас приведе до Михася. Так. Та взяти його буде непросто. Поки він у натовпі серед людей, ми не зможемо підійти до нього близько. Якщо він запідозрить щось недобре, може почати стріляти. І тоді можуть постраждати невинні люди. Здрастуй, синку. Привіт, мамо. Гошенька, що коїться? Ми терміново сюди прилетіли, а тепер сидимо вдома в Лілечки. А в неї невелика квартира, якось незручно. Все нормально, мама. Ви на консультації були? Були. Хірург сказав, що потрібно Полінці негайно робити операцію, тому що їй стає все гірше. І якщо ми прогавимо момент, почнеться стрімке погіршення. Ми встигнемо. Гошенько, ну нащо ми сюди прилетіли? Адже ми не маємо грошей на операцію. Мам, гроші будуть. Звідки? Ти півроку працював як проклятий. І зібрав гроші лише на квитки. Я дістану, щось придумаю. Поклич Поліну. Полінко, тато! Татко. Привіт, мишко. Ти як? Добре. У тьоті Лілі така мила собачка. Ми з нею гуляли. Дуже добре. Приїдеш і тобі заведемо собачку. Хочеш? Дуже. Правда, купимо? Правда, правда. Я за тобою дуже скучив. І я. Тату, мені страшно. Ну ти що? Не бійся. Знаєш, що сказала б мама в такій ситуації? Так. Не лякай тата, він боїться ще більше. Так, це теж. А ще вона б сказала, що ти у нас найсміливіша. Ти з усім упораєшся, чуєш? Так. А гроші я дістану. Я піду на 5-ту, 10-ту, 125-ту роботу. Все буде добре. Не сумуй. Люблю тебе, тату. Я тебе люблю. Добре, дякую. О, Артем. Можна тебе на кілька слів? Ну, давай. Слухай. Один мій знайомий вплутався в дуже погану історію. Чому я не здивований? Артем, це Гоша Тарасов. Так, так, той самий Тарасов. І що сталося? Йому в руки впали великі гроші. До ці потрібна операція. Ну, сам розумієш, це дуже дорого і... Коротше, Гоша не втримався. І вкрав гроші. Так. Він на такого не схожий. Річ не в тому. Це гроші для викупу викраденого хлопчика. Тепер хлопця можуть убити. Дай вгадаю. Батьки не написали заяву в поліцію. Пацану лише 15 років. Що ж ти так читати не любиш, кінь? Ну що, наприклад? Достоєвського? Та нудятина. Та що ти гониш? Ти ж навіть книжку не розгортав, га? А там, між іншим, уся мудрість, філософія там, душа письменника. Щастя всього світу не варте навіть сльози. На щоці невинної дитини. Макс. Що, пробач? Я запитую, батьки заяву написали? Послухай, Артем. Я не знаю, до кого потрапиться заява, та я певен, якщо ми з тобою візьмемося за цю справу, пацан матиме шанс. Тому що щастя всього світу не варте навіть однієї сльози. На щоці невинної дитини. Так. Ну і Гошу не вб'ють через ці гроші. Добре, я поставлю стеження за Михасем, хай подивляться день-два. Та й Шишкін гляне за ним, а ми поки займемося спасінням дитини. Вони працюють, в принципі, тихо. Так, добре. А це
Достоєвський, точно. Молодець, Макс, ти мене тішиш. Алло. Це Тимур, я на місці. Веде. Та ми тут, поряд. Давай, іди прямо, нікуди не звертай. І телефон не вимикай. Домовились. Машину перед собою бачиш? Так. Сідай на переднє сидіння. Тихо. Гордій, їдьмо. Коли вам подзвонять, постарайтесь якомога довше говорити. Погоджуйтесь на всі вимоги. І головне, не кажіть нікому про нас. Можливо, ворог ближче, ніж ви думаєте. Навіть ваші домашні не повинні нічого знати. Часом можуть проговоритися з добрих намірів. І вся операція коту під хвіст. Так, звісно, я все розумію. Каву організую. Телефон. Так, будь ласка. Стасику, хто у тебе там? Та ми там з хлопцями спілкуємось. Попроси, хай нам каву принесуть, добре? Добре. Любий. Так. Тримайся, я з тобою. Я знаю. Люблю тебе. І я. Зараз принесуть. До речі, а де рідна мама Кирила? Вона живе за кордоном, у Лондоні. Її можна зі списку виключити? Так, звісно. Вони постійно на зв'язку з Кирилом. Він періодично живе у неї. До речі, планує після школи вступати туди. Там освіта гарна. Коштами я її забезпечую. Вона почувається добре. А вже ж, а вже ж. Гордія, що за конспірація, га? Стежили, щоб ти хвіст нам не привів. Не проти, я тебе обшмонаю. Валяй. Ну, от тепер я тобі вірю. Гордій тобі курсунув, хто я є? Ну, типу. То одразу до справи. Коротше, я хочу вломити одну конторку. Шукаю людей на цю справу. Хочу підписати тебе. Якщо ти, звісно, не проти і не маєш зараз важливих справ. Та ні, ніби. Чудово. Працюємо у трьох. Ти, я і Гордій. Більше нікого. Що за контора? Не поспішай. Беремо контору, ділимо навар і розходимось. Нормас. Я вписуюсь. Чудово. У мене нюанс є для тебе важливий. Ну? Мене менти пасуть. Дуже пасуть. І що, це може нам якось завадити? Ні. Вони не знають, де я. Упевнений, у нас все вийде. Гордію, ти лишайся тут, а ми з Тимуром підемо, вийдемо, подихаємо. Як я розумію, ми будемо брати цей банк. Так. Місце тут тихе. Найближча ментівка далеко. Поки вони приїдуть, ми звідси звалимо. Шляхів для відходу достатньо. Машин тут мало. Що з наваром? Сказали, буде 100 штук зеленими. Кожен отримає 25 косарів. Нормас. Почекай, не зрозумів. Ти ж сказав, що ми втрьох працюємо. Кому ще 25? 25 отримає навідник.
Чи тебе твоя частка не влаштовує? Усе добре. Чудово. Отже, працюєш. Ти, я, а Гордій за кермом. Скільки буде часу? Часу достатньо, щоб винести все до копійки. Головне, щоб ніхто з прохожих тут ментів не викликав. Про це не хвилюйся. Я дещо придумав. Спрацюємо красиво. То що ми маємо? Дергачов перебив тендер. Іванов те саме. Лимонов, промислове шпигунство. Це як? Я підкупив секретарку. Вона робила копії всіх документів його фірми. Це мій прямий конкурент. І чим справа скінчилась? Її звільнили. За статтею. До суду справу не передавали. Так, що далі? Ігнатій спав з його дружиною. Іванченко спокусив його дочку. У, шановний, та ви грішник, покайтесь. Це всі? Я не певен. Треба подумати. Ну, здравствуй, Станіславе. Слава Богу, ви подзвонили. Як там Кирило? Хоче додому. Скажіть, а самому мені можна з ним поговорити? Синку, Кириле, як ти там? Люби, що, як ти почуваєшся? Ти повернув гроші? Ні, та я обов'язково знайду. Я обіцяю, сьогодні ж знайду. Збирай гроші, зустрінемось ввечері. Час і місце отримаєш в СМС. Послухайте, будь ласка, я можу... То що? Менше хвилини. А чорт. Мало. Сигнал зашифрований. Так, стоп. А що це означає? Що, Кирила не знайдемо чи що? Та як же так, га? Обов'язково знайдемо. Чорт. Гошо! Гошан! Ти де? Тихо. Додолу, я сказав. Руки за спину. Толя, залиш нас. Двері зачини за собою. Де пацан? Та не знаю, де вони його тримають. Я пацана цього в житті не бачив. Я таким не займаюсь. А чим ти займаєшся? Людей мочиш? Я нікого не вбивав. Так? Як і твій дружок Архип? Він не мій дружок, це Рудика дружок. А Рудик каже, що твій? Бреше, сволота, бреше. Це Рудика кореш. Далі. Рудик підслухав, як Архип з кимось домовлявся бабки забрати. Ну, словом, Рудик на Архипа образився за те, що він без нього цю справу провернув. І ви вирішили віджати бабки в Архипа? Ну, так. Що далі було? Ну, ми за ним стежили, а потім, коли він з цим типом зустрівся, стволи дістали. Архип теж почав стріляти. Ну, цей чувак теж з Волиною був. Словом, цей з бабками звалив, в таксі скочив. Ми номер тачки запам'ятали, от на таксиста й вийшли. Архипа грохнули в лікарні, щоб про вас не розбовкав. Архип помер? Це не ми, клянусь. Нам нема чого. Це ж Рудика кореш. Ну так. Thank you.
Привіт доблесним працівникам Главко. Дивись, не вдавися від старання. Так обідня ж перерва. Їж, дитино. Як там наші злодії? Грудій зустрічався з двома мужиками. Продовжуємо стежити. Добре. Що далі? Як ти думаєш, що вони затівають? Та чорт його знає. Ми Хасі з ними? Ні, мабуть. Як це мабуть? Ти що, не їздив на стеження? Ну, я... Там мені... Макс, ну ти ж сам так робиш. Та я нехай. А ти? Ти ж найкращий працівник Главко. Звірюга. Чим ти весь день займався? Краще дівчину собі знайди. То що, відправив Гавриків у СІЗО? Угу. Так що ми маємо? Під час передачі викупу за пацана в процес втрутилась третя сила. Кримінальні дружки одного найнятого бандита Архипа. До викрадення хлопця стосунку не мають. Ми їх сьогодні затримали, але це холостий постріл. Архипа в лікарні вбили ті, хто його відправляв за викупом, щоб обрубати кінці. Виходить, що викрадачів ми не знаємо, і хлопчик де також не знаємо. А за списком Станіслава можна працювати до фіолетових помідорів. Найкраще у нього виходило наживати ворогів. На славу потрудився. Виходить, єдиний вихід – це взяти викрадачів під час викупу. Виходить так. Шишкін, заведи собі дівчину. Годі жерти це лайно. Бабки приніс? Так, ось. Показуй. Добре, тільки не психуй. Добре, давай. І без дурниць. Скажи, де пацан, отримаєш бабки. Ти бабки жени, поки з ним нічого не сталося. Добре, добре. Лягай! Де пацан? Кажи, погань, де пацан? Там, в будинку. Ти як, Кирило? Нормально. Молоток. Хороший мій, як же я радий. Як же я радий. Який я радий. З тобою все гаразд. Друзі, дякую вам щиро. Ви таку справу зробили. Це наш обов'язок. Щастя всього світу не варте однієї сльози невинної дитини. Дякую вам, хлопці. Справді, друзі, вам щиро дякую від усієї душі. Стій! Саня? Анжела, це ж твій брат. Організатор викрадення, а замовник – ваша дружина. Ох ти, Анжело. Анжело, ти що, заради грошей все, га? Та чого тобі бракувало, скажи мені? Ти думав, я не знаю про твою шльондру? І про те, що ти надумав розлучатися, так? Та до чого тут шльондра? Я думав, ти любиш Кирила як рідного сина, а ти погань! А я не хотіла, щоб ти мене залишив на вулиці без копійки грошей. Стоп, Станіслав. Ідіть до сина. Та пішла ти, мерзото. Мадам, ваші ручки. Por favor.
спихайся. Все тихо, я на місці. І чого він чекає? Та ясно чого, сигнал. Думаєш, він просто так біля банку припаркувався? Ну так, не сам же братиме. А спільників не видно. Ну якщо його куриш тут, то і він десь поряд треться. Логічно. Артем, давай його зараз брати. За що? За те, що він нічого не скоїв? Та сидить собі тихо, мирно в машині. Та дурневі ясно. Вони братимуть саме цей банк, Артем. Цього не можна дозволити. Більшість убивств Михась вчиняв саме тоді, коли здійснював нальоти. Стріляв без розбору. Слухай, і місце вибрали чудове. До найближчого відділку далеко. Шляхів для відходу, сила. Тільки чого він чекає? От чого. Ну що, готовий? Так. Дивись, без причини не стріляй. Нам зайвий шум не потрібен. А, та вони інкасаторів пасуть. Михай зі спільниками. Братиме їх на вході. Микола, що там Гордій? Поки сидить у машині. Значить так. Уважно дивись за перехожими. Михась може бути одним з них. Є. Щось ви рано приїхали. Та ні. Саме вчасно. Ха! На підлогу! Всім! Що ви коїте? Ти що, сміливий? Ха! Лежати! Руки! Щоб я бачив! Що тут відбув? Стояти! Підняв руки! Руки підніми! Руки підняв! Слухай мене уважно! Відчиняй двері! Відчиняй двері, я сказав! Ми візьмемо, що нам треба, і ніхто не постраждає, якщо будете поводитись добре! Давай! На коліна! На коліна, я сказав! Лежати! Кому сказати? Відчиняй швидше! Взяв мішки! Швидше! Давай! Виймай! Виймай бабло! Виймай бабло! Чого вовтузишся? Руки! Лежай! Кому сказати? Позаду! Ти сміливий дуже, а? Зараз завалю! Не стріляй! Зараз мусори злетяться! Лежати, я сказав! Валимо, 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 валимо! Інкасатори виходять. Гордій навіть не ворушиться. То може не сьогодні, просто придивляються? Стоп, а куди це вони? Дійшло, це не інкасатор, це Михась. Хто? Ну хто інкасатор? Хто? Схожий. Виходимо, виходимо, ні. Виходимо! Він може почати перестрілку. Їдь за ним. Молодець, малий. Непогано спрацювало. Ти теж. Я викликав підкріплення. Хвилин за 10 буде. А ми? Працюємо вкрай обережно. Ви знаєте, з ким ми маємо справу. Дайте зброю, вас оточено! Чого сидиш, смали, малий? Макс, пішов!
Микола, пішов! Давай, смоли! Малий готовий. Звідки вони взялися? Та хто його знає? Давай, навалюй. І дьору звідси. Куди тебе? В пузо. І ти зможеш? Братан, вибач. У цьому житті кожен сам за себе. Ах, лайно. Ментяри погані. Міша, не кидай мене. Де Михась? Куди він пішов? Втік, падла. Не догнав його. Жити хочеш? Я питаю, жити хочеш? Чи з ним ляжеш? Скажеш, куди твій кореш втік? Відвеземо в лікарню. Ні? Здохнеш тут. Скажу. Молодець. Відвеземо в лікарню. Давай. Підводься! Перепрошую, у вас не буде сигарети? Кури на здоров'я. Ой, дякую. А може є запальничка, бо, як кажуть, ні лайна, ні ложки. Стривай. Тихо, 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 не дурій. Дівчину побережи. Я тебе дуже люблю. Я тебе теж люблю. Не плачте, сеньорито. Кращого знайдете. От так, розумниця. Он твій коханий, а ти плачеш. А потім вона стала кричати: «Я чекатиму тебе все своє життя». Як романтично. Угу. Якби ще цей романтик стільки народу не поклав. Макс, ну чому ти брешеш? Тобто, Шишаню. А де ви, мсьє Шишкін, побачили брехню в моїх словах? Зрештою, тебе там не було. Михася ми взяли? Взяли. А можна я про це напишу? Звісно, Єлизавета, напишіть. Так, Шишко? Так. Так, слухаю. Максим Никоненко? Він самий. Я з утилізації автомобілів. Ви до нас з другом приїжджали, машину шукали. Так, все правильно. Знайшлася ваша машинка, про яку ви питали. Що з нею? Утилізували сьогодні, але вашу сумку з хімікатами ми знайшли. Приїздіть, віддам. Нам таке щастя не треба. Дякую, мчу. Заходь. Салют. Ти як? Як? Мама з Поліною в Мюнхені. Шукає гроші на зворотній квиток.
Ти не проти, Гоша, я присяду, бо втомився смертельно. А може не квапся з квитками? Тобто? Знайома сумка? Макс, звідки? Звідти, Гоша, звідти. Та яка тобі різниця? На пляшку коньяку виміняв. Зроби по лінії операцію. Я прошу тебе. Не влізай в історії. Живи спокійно. Спасибі, Макс. Та годі тобі. Ха-ха-ха.